В цьому році в нас 362 автори з 23 країн світу, так що їх навіть важко перелічити, але я би хотіла назвати з таких відомих осіб – це Януш Леон Вишневський, це Данута Валенса презентуватиме книгу своїх спогадів «Мрії, таємниці», це дуже відомий дитячий письменник з Великої Британії Джеремі Стронг, ну і багато-багато інших. Ми маємо в цьому році і в минулому році, в цьому році продовжили програму «Третій вік задоволення від читання». І всі пенсіонери мають безкоштовний вхід на форум видавців у Львові, мають 20 гривень знижки на будь-яку книжку українського видавництва, а також 6 цікавезних зустрічей з найвідомішими авторами і ще й перегляд вистави в театрі Зеньковецької. Угу.